Привіт, слава Україні! Хотів трошки з вами поговорити про сою, про те, що цього року у мене вийшло зібрати з моїх полів. Вже, в принципі, давно воно було зняти це відео, але щось все часу не вистачало. Коротше, прийшов я зараз в свій імпровізований склад. Це хата стара, блін. Тут пічку розібрав, стояла пічка та стара. Розібрали пічку, зробили такого засіка невеличкого. Далі. Тут теж кухня, типа кухні було. Тут теж зробили засіка невеличкого. Як невеличкого, відносно невеличкого. Такий от вигляд має. Так. Це відео буде трошки коротшим, чим звично. Тут у мене гречка стоїть в мішку. Тут гречка. Тут ячмінь, ну і тут пшениця, якої вже майже немає, до того, що трохи посіяв, трохи обміняв. Захотіли пшениця в мене першої репродукції цього року, того року літо сіяв. Так, ну менше з тим, давайте поговоримо про сою. По полях, що в мене було посіяно, получається, зараз я порахую по бистрочку, 2,4, 4,4, 30,36 це 5, і 20,30 це 50. Коротше, 5,5 гектарів сої було посіяно, з 5,5 гектарів, стільки. Стільки я зібрав. Ну, в цьому от, не знаю, чи вам видно, чи не видно. Зараз я спробую якось так більш адекватніше сняти. Засік, коротше, засік вищий пояса мені. Десь в пояс приблизно, хай буде. І метрів 3 він. Я думаю, що тут приблизно тон 7 сої має бути, а той ну, десь так, тон 7, а той може навіть трошки більше. Ну, рахуємо 7. Рахуємо до меншого. Хай буде тон 7. Далі, там, в тому, тут, я думаю, тон 6. Тут трошки, я не знаю, навіть не сказав, що тут менше. Тут там під самого горку з тієї сторони насипано. З цієї от сторони трошки менше при вході, а з тієї сторони засипано капітально. Ну, хай буде тон 6 тут. Я думаю, що тон 7 теж є. Соя от непогана. Крупненька, що видно. Битої, в принципі, теж немає. Ну, коротше, тут тон 6, хай там буде тон 7. Так, з цього, виходить, нас тут десь приблизно лежить біля 13 тонн, грубо кажучи. Ну, не грубо, 13 тонн є. Далі, ще 3 тонни 300. 3 тонни 100 кілограм я здав. Прийшлося здати, того, що треба було і солядки купити на горанку, і це, то прийшлося 3 тонни здати. І, коротше, я там молотив на одному, на полі молотив, обійшов края, і трошки було хопти. Вона була ще трохи не цей, недостигша, зеленувата, і під низом, виходить, я її висипав на самий низ, і під низом трошки воно почало грітися. Того верх надібрали, а низ поїхав, коротше. І разом гроші на солярку були, було за що повигорувати поля. Так, ну, виходить, тут 13, і, грубо кажучи, 3 тонни я завіз, це 16. 16 тонн з 5,5 гектарів. Тобто, якщо, як не рахуй, по, ну, мова трошки менше, ну, коротше, по 3 рахувати мене, цього року в мене соя всипала. По 3 тонни з гектара. Хоча, я б не сказав, що цього року була ідеальна погода для сої, того, що в нас останній дощ прийшов в кінці червня.
Був останній хороший дощ. Від червня місяця по вересень місяць дощів не було взагалі. Там, може, один чи два, і то тако, ті попелюку прибили, і все. А таких нормальних, конкретних дощів не було. От тоді саме, коли соня наливала стручок, коли треба було, щоб пішов дощ, щоб стручки були гарні, наляті, тоді дощів не було. Тоді була засуха, сушило так, що просто капець. І коротше, замість того, щоб стручок був гарний налятий, получалося, ну тут є, коротше, можна повибирати зараз, якщо його не вийде. Ну, такі во, коротше, зернинки. Як цей, як в булавок шляпочки отакі невеличкі. Їх є трохи. І з цим ти нічого не зробиш, того, що погодні умови не ухті були. Так, по підживленню. Що по підживленню було? По підживленню під корінь цей давав під корінь. Селітру сипав. У мене було б нітромуфоску хвильнути. Але нітромуфоски не було. Була селітра. Дав під корінь селітру з нормою, певно, то десь центнер. Центнер з чимось на гектар вносилась селітра під корінь. Далі. По листу був карбумід раз, по листу був карбумід два і мікроелементи вносились також. Бор і мікроелементи. Ну і, звісно, соя перед посівом оброблялася, бактерія і протруювання. Це все, що ця соя бачила. Більш ніяких добрив вона не бачила. Кажу, умови, хоч умови були цього року не дуже, але в принципі можна цей з врожайністю можна миритися. Того року в мене, напевно, то й соні трошки менше в мене було. Ну, того року менше. Того року, якщо я не помиляю, ще по 2,7 чи по 2,8. Я врахував, десь так дала. Цього року трошки, звісно, покруче. Позасипав сою. Я і ту не хотів, чесно слово, здавати. Я думав, її всю вже засипати. Того, що у нас, коли вже дійшло до здачі, ціна опустилася, не збрешу, чи 260, чи 270 брали доларів за тонну. Так що я і тут не думав здавати, але кажу, але просто треба було на оранку солярки, і треба було десь їх взяти, ті гроші, щоб купити солярку. Так що прийшлося здати. Цей. А ця, я думаю, полежа до весни. Ми з неї відберемо посівний матеріал ще. Мені десь треба приблизно на другий рік. Будемо живі, здорові. Планую сіяти десь 9 гектарів. На 9 гектарів по 150 кілограм. Це 9 центнерів. І ще пополам, ще 4,5. Ну, грубо кажучи, півтора тони треба звідси оставити на цей. На посів лишити. А все остальне, я думаю, все-таки на весну. Говорю те саме, що того року. Я теж сою здавав по 260. Як прийшлось до квітня місяця, в квітні місяці нас в районі вже сою приймали по 520. Так що, я думаю, різниця відчутна в два рази. Так що на весну, я думаю, вона теж піднімається в свої ціні. І можна буде її здати. Тоді хоч заробіток буде, а так хай лежить, вона їсти не просить. Полежить, віддихне трошки. Так, якось так. По витратах. Я навіть не знаю, я цього року щось, якщо чесно, не рахував, що там по витратах. По витратах вийшло на ню. Ну, я думаю, там тисяч. За 40, певно, може, і більше пішло по витратах. Так, та більше 40 тисяч, звісно. Так що якось так. Зараз спробую показати вам крупним планом. Камеру візьму в цю сторону. Отакий от засік зроблений. Комбайн, в принципі,
я переставляю зірочки. Комбайн, в принципі, свої, подивіться. Є бита. Ну, бита вон де-не-де є. Того року менше було битої. Цього року я возив, брав на влажність. Брав не всю, брав тільки ту, що починав молотити. Першу 9-9,5% вологи було в сої. Тут навіть не цей. Не саме під барабаня вже може бити. Тобто не барабан, а соя вже може навіть і шнеком лущитися, як коли йде через шнек, соя вже була пересушена. Тут дуже багато факторів на те, чого може соя бути бита. Те от комбайн йде, торкається до цього, торкається тільки до строчка, і соя зразу обсипається. Цього року дуже соя була пересушена. Так що тут, ну, кожен комбайн, я не знаю, чи є такий, що взагалі не б'є, може і є. Ну, я рахую, що оце от, там де не де є, то це майже не бита. Так що якось так, я надіюся, я вам розказав по сої, що знаю, що в мене цього року вийшло. Хто хоче займатися даною вирощенням даної культури, може буде дане відео полезне. Не знаю, навесно хочу ще купити собі якогось гибкого шнека, щоб сюди його, щоб звідси його в мішках не виносити. Засунув, прицепа підігнав і на прицеп все зразу його погрузив і все. А то мішками носитися чи відрами це буде, певно, дуже довго. Так, якось так. Ну що ж, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду радий читати ваші коментарі, коментуємо. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати, ділитися опитом. На все добре!